Коментар. Знаєте, я найбільше боявся цієї гри, тому що налаштовував хлопців, у вас дуже молода команда в Хмельницькому. І дуже було багато поразок, і якраз легко мала би прийти перемога до вас. Ви виграли перший тур. Бачу, хлопці старалися. Наші тури. Я не можу сказати, що ми погано грали. Вроді пропустили, вроді переламали, які зрівняли, не забили пенальті. Ну, футбол грає 93 хвилини, чи там 94, скільки суддя додає. Одного бідно, що наші хлопці поки не розуміють того, що результат навіть того одного очко, воно все рівно пішло нам хотіли. Вийшло так, що дуже розстроївся, я не знаю чому. Напевно, дуже такі гіркі поразки. Бо якщо по ігрі, то ми не заслуговували поразку, але це є футбол. Тобто всі люди люблять цей футбол. І хочу сказати одно, що у вас молода команда. Дай Бог, щоб вона у вас росла. Бо з молодими футболістами тяжко працювати, вони є нестабільні. Але вони старалися, вони віддалися повністю. На цьому футбольному полі. Ще раз вас вітаю. Ну, я не буду коментувати арбітра, ви всі бачили з трибуни, він не дав два пенальті. В першому таймі м'яч в руку летів, якби не рука, то м'яч летів в ворота. То, що тут червона карточка, жовта була друга в вашому 21-му номері. Грубо зіграв, пропустив. Причому тут арбітр? До арбітра немає ніяких вимог. Це є емоції, це футбольні емоції. Звісно, всі хотіли виграти, що ви, що ми. Але ми мали багато шансів виграти, ми майже шансів виграти.